А наші спортсмени продовжують розносити славу про Україну на міжнародних аренах. І знову сенсація. І тепер її автори – вітчизняні баскетболісти. За перемогами наших хлопців на чемпіонаті Європи спостерігають навіть на фронті. І наша національна збірна з баскетболу робила все, аби порадувати захисників. Підсумки континентальної першості у нашому спортивному огляді. Билися у кожній грі до останньої секунди, здобували сенсаційні результати у поєдинках проти фаворитів та вигравали складні матчі в аутсайдерів. Перемагали заради усіх, хто дав їм можливість виступати на чемпіонаті Європи. Так збірна України дарувала свято шанувальникам баскетболу, які дивилися матчі національної команди навіть на фронті. Знаю, що ми подарували багато радості вболівальникам, всім українцям. Дуже радий був чути, що ті, хто на передовій, теж дивляться. Ми раді, що десь змогли подарувати такі позитивні емоції. Євробаскет для команди латвійського спеціаліста Айнарса Багацкіса розпочався з впевненої звитяги у матчі проти Великої Британії. Потім українці вибороли дорогоцінну перемогу й у грі з естонцями. Та гра була переломною. Мені здавалося, що після таких ігор ми можемо чимало. Виявляється, я мав рацію на 1000%. Найяскравішим був успіх синьо-жовтих у протистоянні з дворазовими чемпіонами Європи італійцями. Цілком можливо, що у цьому допомогла аж занадто емоційна промова головного тренера під час тайм-ауту. Це я, звичайно, я. Я нічого не роблю штучно вже давно. Ми просто за пару хвилин, як то кажуть, коту під хвіст усе віддали. І те, що я тоді говорив, це були мої емоції. Мені здавалося, що в той момент це були найправильніші слова. Перемога над італійцями гарантувала збірній Україні місце у наступному етапі Євробаскету. Виконавши завдання виходу з групи, синьо-жовті поступилися головній фаворитці турніру – збірній Греції. А у заключному матчі не впоралися з натиском хорватів. Попри це, підсумок групової стадії, друга сходинка та старт у плей-офф проти Польщі. Коли вийшло, що ми після цих 5 ігор посіли друге місце, це було добре. Мене тішило, що в команді був внутрішній спокій. Ніхто не жив ейфорією, ніхто не радів, що отримали Польщу як умовно найслабшого суперника. Як виявилося, умовно. Це точно був не день українського баскетболу. Після атак нашої команди м'яч часто оминав кошик. Набагато точнішими були бомбардири польської збірної. Вони довели, що тут і зараз Польща сильніша за Україну. Ми хотіли тут і одразу. Можливо, потрібно було зіграти більше головою, а не ногами. І поляки цим добре скористалися. Ще за хвилину до завершення матчу було усього мінус 2 очки. І потрібно було трохи грамотніше зіграти, але не вийшло. Фініш на стадії і 1/8 фіналу – теж гарний результат для національної збірної, яка продовжує виступати на міжнародній арені у час боротьби за майбутнє країни. Непоганий результат, але я вважаю, залишився осад, адже могло бути і краще. Для мене велика честь керувати збірною України якраз у цей час, коли в країні війна, коли у війні б'ють агресора. Ми теж намагалися бити суперників на баскетбольному майданчику, і моментами нам це дуже добре вдавалося. Закономірність своєї перемоги над українцями поляки довели у чвертьфіналі, коли здолали вже колишніх чемпіонів Європи словенців з їхнім неймовірним Лукою Дончичем у складі. Та саме Польща залишилася без медалей у квартеті найсильніших, програвши Німеччині у матчі за бронзу. Найкращими на континенті вчетверте стали іспанці, які у фіналі здолали збірну Франції.